Доброго вечора. Сьогодні депутати Рівнеради прийняли бюджет міста на 2019 рік. Його доходи складуть 2 мільярди 529 мільйонів гривень, видатки на 2 мільйони менше. Чому доходи рівненського кошторису менші за доходи сусідніх Тернополя та Житомира на 26 та 73 мільйони гривень відповідно? Наскільки автори при складанні бюджету переймалися бізнес-кліматом у місті? Про це будемо говорити сьогодні у темі дня разом з головою бюджетної комісії Рівнеради Олегом Карп'яком та головою громадської організації «Центр суспільних дій Сівітас» Володимиром Зилем. Панове, доброго вечора. Доброго вечора. Давайте для початку переглянемо сюжет про те, як відбувалось прийняття бюджету на 2019 рік. Прошу сюжет. Сьогодні депутати міської ради прийняли бюджет Рівного на 2019 рік. Цього року він буде на 14% менший за минулорічний, оскільки Рівне не отримає субвенцій з державного бюджету. Якою буде міська казна на 2019 рік, охарактеризував начальник міського управління бюджету та фінансів Віктор Шульга. Загальний обсяг доходів бюджету обрахований в сумі 2 мільярда 529 мільйонів 295,4 тисячі гривень. Обсяг субвенцій на 2019 рік нам зменшений на приблизно на 277 мільйонів гривень за рахунок надання субсидій по житлово-комунальних послугах. Обсяг бюджету розвитку складає 14 мільйонів 155,8 тисячі гривень. Видатки заплановані в сумі 2 мільярди 525 мільйонів 686,5 тисячі гривень і менше порівняно з 2018 роком на 14%. Депутати, вислухавши інформацію, голосують. За 32, проти 0, утримались 0, усувало 2, рішення прийнято. Міський голова Рівного Володимир Хомко визнав, бюджет міста наступного року скудніший, але стверджує, були часи і значно гірші. Коштів буде набагато менше. Ми так прикидували по капітальним видаткам приблизно вдвічі менше, тому що з'явились додаткові повноваження і їх треба закривати. Ну, не тільки повноваження, а ще й недоплата субвенцій. Ну, наприклад, на ПДУ прийде 90 мільйонів треба буде віддати. Тому буде рік гірший, ніж цей, бо цей рік за всі 10 моїх років з точки зору фінансів найуспішніший. Але буде краще, ніж було раніше. Ну, приблизно в 4 рази краще, ніж, наприклад, було в 2013-2014 році. Тому я навмисно звернувся до депутатів, щоб розуміли, що все не виконаємо. Бо я вкотре хочу сказати, як і в державному бюджеті, ми можемо розподілити лише те, що заробили. Причому, коли нам натякають на те, що можна було б більше заробити, ні. Тому що у нас є вилучення. Якщо ми в цьому році трошки більше заробили, то й вилучили більше. Є таке поняття, як реверсна дотація. Якщо міста трошки більше заробляють, то гроші забирають. Тому змінити ми тут нічого не можемо. От в минулому році у нас забрали 58 мільйонів, 28, а в цьому році 56. Світлана Сабанюк, Олексій Бухало, Сергій Савта, Дарія Кондратюк. Тема дня Рівне. Ну, перше запитання буде, пане Олег, до вас. Під час сюжету ви говорили, що захочете прокоментувати. От після вашого коментаря одразу і хочу вам зразу запитання поставити. Бюджет 2019 міський – це бюджет розвитку чи проїдання? Я думаю, я вітаю всіх рівнян з тим, що ми прийняли сьогодні бюджет. Насправді, ті цифри, які були попередні, які ми розглядали і на комісії, і до комісії, коли ще дивилися 2018 рік, були певні впевнення в тому, що він буде гірший. Насправді, це фактично бюджет не проїдання, а такої консервації міста. Ми ні депутатський корпус, ні певні чинники інших там господарств не хочуть нічого змінювати в цьому. Були певні в нас ідеї, але вони були доволі такого радикального спрямування. Ми всі розуміємо, що ми заходимо в виборчий процес, і з політичної точки зору ніхто би не хотів робити якісь такі різкі дії для того, щоб збільшити дохідну частину бюджету. Плюс, справді, в сюжеті було сказано, те, чим більше місто заробляє, тим більше ми маємо віддати через реверсну дотацію в державний бюджет. Тому ми збільшили всього, як на комісії вважаємо, де явно були занижені цифри на 2 мільйони гривень, запропонували цей перерозподіл, його прийняли, цей перерозподіл, і маємо велику надію, щоб нас ці кошти не вилучали, що будуть певні перевиконання, і ми ці перевиконання будемо ділити. Але я можу зразу говорити, сказати, але мені цікаво, прозвучало, що були певні ідеї щодо того, щоб збільшити
Тобто це можливо депутатам, органам місцевого самоврядування організувати і вплинути на дохідну частину бюджету? Ну, звичайно, це ж фактично, це, якщо доступно це сказати, це конструктор Лего. Ми самі складаємо той бюджет і ті правила, за якими будемо жити. Якщо ми хочемо не зменшувати кількість працівників по охороні здоров'я, якщо ми хочемо не зменшувати кількість працівників по освітній сфері, де ми бачили, що тільки одне ПТУ, яке ми фінансуємо, з місцевого бюджету нам на рік видається 99 мільйонів. А це ті кошти, які могли ми вкласти в щось інше. Тому і освіту, і медицину згадали, і все зараз по порядку будемо йти. Я хотів би, щоб інженери вмикнули слайд з порівнянням дохідної частини сусідніх міст. От ми бачимо бюджет 2019 року, 2 мільярди 529 у Рівного, Тернопіль 2 552. Луцьк, ну, проект він ще не прийнятий, планується 599, і Житомир, відповідно, 302 мільйони. Ну, я вже говорив з самого початку, що у Житомира на 73 мільйони більше, на 26 мільйони більше, відповідно, у Тернополя. Як цю різницю прокоментував автор управління бюджету та фінансів Рівного Віктор Шульга, давайте і послухаємо. Прошу коментар. Якщо брати загальний обсяг бюджету, ми беремо там 2,5 мільярда, то 20 мільйонів – це не є суттєва цифра взагалі. Ну, і, як на мене, не можна порівнювати взагалі навіть бюджети міст сусідів з бюджетом міста Рівне тільки по тій одній причині, що я сказав, що є свої особливості по місцевих податках і зборах. У них є, це, в нас власні ставки, власні рішення прийняті, і це і стягнення, відповідно, і бізнес теж по-різному працює, теж правильно. І є це одне, і друге – надходження обсягів субвенцій. Пане Володимире, буде до вас таке запитання. От за цими даними дохідна частина сусідніх міст, власне дохідна частина, про яку ми говорили з паном Олегом. А як ви вважаєте, можна оцінити ефективність менеджменту міської влади на прикладі складання бюджету? Ну, наприклад, аналізуючи там декілька років поспіль. Особливо, що стосується останніх показових 3 роки, коли пройшла реформа децентралізації. Ну, ви знаєте, бюджетна децентралізація – це такий унікальний інструмент, який працює не тільки в Рівному, він створений для того, аби працювати у всій Україні. І, власне, але за цими чином цифрами сусідніх міст і за тим, що говорив пан Шульга, а він говорив, що порівнювати не можна, тому що різні міста, різні, я так розумію, ну, джерела оподаткування, чи як ми можемо оцінити ефективність менеджменту? Ну, і, в принципі, пан Олег говорив, що це конструктор Лего, тобто могли б вирішити по-іншому. Ну, знову ж таки, все випливає з того, які в міста є пріоритети. На сьогоднішній день я не впевнений в тому, що вони визначені, і вони визначені, скажімо, правильним шляхом з спілкуванням, консультуванням з громадою і так далі. Тоді ми розуміли, в якому стані виконання тої стратегії, яка в нас є, ми знаходимося. Сьогодні ми цього зробити, на жаль, не можемо. Це перше питання. І друге питання. Ми, вірніше, міська рада сьогодні прийняла той бюджет, який дозволяє виплатити підвищену мінімальну зарплату для представників нашої бюджетної сфери, яких є в місті чимало. Так, і той бюджет, за яким буде насправді жити місто, ми побачимо вже швидше всього влітку. І той вже остаточний бюджет, який можна побачити і помацати, і проаналізувати, це вже є той бюджет такий завершений, і десь приблизно у квітні місяці ми зможемо аналізувати бюджет цьогорічний ну, таким належним чином. Чи ось існують в органів місцевого самоврядування, зокрема у міських депутатів, якісь конкретні важелі при прийнятті рішення для того, щоб були кошти, які б дозволяли би
розвиватися місту? Є. Ви знаєте, я можу навести декілька таких інструментів. Наприклад, у нас є податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки, який надходить до місцевого бюджету. Ось ставку цього податку визначають депутати міської ради. Тобто вони вважають за потрібне. Якщо меншу ставку ставити, тоді це менше навантаження на бізнес. Якщо більшу, це більше доходи до бюджету. Такий перший приклад. Інший приклад – це, наприклад, використання системи прозоропродажі, якою користується, наприклад, місто Львів, сусідні з нами міста. В результаті на електронному майданчику Прозоро продається міське майно або здається в оренду, і таким чином бюджет отримує вдвічі, втричі більше коштів, ніж це планувалося отримати раніше. Ось. І такі інструменти, вони знаходяться в руках місцевої влади, і також депутати такі пропозиції можуть надавати. Пане Олег, ви розглядали от такі, наприклад, пропозиції, про які щойно говорив пан Володимир при розгляді бюджету? І взагалі, чи вносили депутати Рівнеради, зокрема члени вашої комісії, управлінню фінансів, конкретні пропозиції, як ефективно, підкреслюю, наповнити бюджет? По тому, по ставках податків, ми їх розглядали ще влітку цього року, тому що є певна процедура, ми їх затвердили, вони є абсолютно... такими, цифру зараз не скажу, але для того, щоб якраз стимулювали бізнес, не давали максимальні ставки для міста Рівного, це однозначно. Тому сьогодні ми їх не переглядали, і це просто ми порахували, скільки це буде. Я би розділив от те, що коментував пан Шульга. Досить вірні дві речі, з чого йде наповнення бюджету. Перше – це субвенція, і порівнювати інші міста, треба знати точну субвенцію, яка надійшла з проєкту бюджету державного на ці міста. Це раз. Інше – це створення нових робочих місць. І, відповідно, найбільший податкоутворюючий фактор – це ПДФО, це заробітні плати. Чим більше будуть зарплати в рівнян, тим більше вони будуть відраховувати місцевий бюджет. І тим більше депутати зможуть розпоряджатися цими коштами. Зараз, за останні два роки, ми ж не бачимо на прикладі Рівного, що в нас десь відкрилися чи на околицях якісь нові заводи, фабрики, IT-кластери, програми. Тому отут у нас є певний стоп, і на те ми не можемо розраховувати, роздувати бюджет. Ну, з чого ж ми їх візьмемо? Ми можемо написати і 100 мільйонів в бюджеті, але воно не буде виконано. Тому ми взяли реалістичні цифри. З тим, на жаль, треба визнати, що в нас немає розвитку активної бізнесової сфери. Так, і взяли реальні цифри з того, що нам довели до... і відомо з державного бюджету. Плюс, потрібно ж сказати ще одне, що, наприклад, беремо охорону здоров'я. 70 мільйонів гривень ми, як депутати міської ради, вирішили залишити в нас, і я не знаю, як в інших містах, вузькопрофільних спеціалістів. Тобто в нас в поліклініках будуть працювати, які працювали, лори, в нас будуть працювати кардіологи, дитячі, дорослі, що за реформи децентралізації, вони би не мали бути, вони би мали бути переведені або взагалі звільнені і в лікарні. Ми вирішили, щоб рівнянам було комфортно, а це 70 мільйонів гривень. Тому це теж ефективність доходової чи іншої сфери. Ми прийняли таке рішення, я вважаю, що воно було зваженим і правильним. Я хочу, давайте послухаємо знову ж таки автора, умовно кажучи, автора, в принципі, в нього працювало все управління, але начальника управління бюджету та фінансів Віктора Шульгу, і він скаже от про цей інвестиційний момент, чи він враховувався при складанні цього документу. Прошу коментар. Доходи бюджету розвитку і кошти, які у нас передаються з загального фонду бюджету. Це все, що може місто направити на капітальні видатки, які є по своїй суті інвестиціями. Якщо ми говоримо про видатки наші з 2015 року, то наші видатки з 2015 року на капітальні видатки складають 146,9 мільйона в 2015 році капітальні видатки, 190,9 мільйона в 2016 році, 312,8 мільйона в 2017 році, 378 мільйонів в 2018 році. На сьогоднішній день, коли ми говоримо про 2019 рік, то у нас в бюджеті закладено 129 мільйонів
коштів, які будуть розподілятися пізніше, вони не розподілені. І вони будуть розподілятися на незабезпечені поточні видатки. От хочеться більш детальніше почути про оці 129 мільйонів, про які згадував Віктор Шульга. Зокрема, що це за бюджет розвитку? Це, я так розумію, плюс, відповідно, децентралізації, так? Ну, це кошти, які ми чули, що два роки назад це було більше 300 мільйонів, які міська рада могла розподілити і ефективно вкласти. Зараз у нас буде 129 і разом десь, я думаю, прогнозую, що буде 170 мільйонів. Це будуть ще вільні залишки, кошти, які не використані в цьому році. Вони є, вони існують, вони будуть перехідними на наступний. Тому ми можемо говорити десь про, якщо середньо зважено, це 170-160 мільйонів гривень, які будуть наново розподілені. Але ми маємо розуміти, що за ці кошти ми будемо ремонтувати дороги. Ми, рівняни, наскільки я розумію, і всі хочемо, щоб у нас був новий стадіон, його потрібно робити. Ми говорили про садочок на вулиці Коновальця, який потрібно для ТФРР, це теж треба кошти закладати. Це ремонт дахів, ремонт ліфтів, ремонт всього господарства в місті. Це дуже, насправді, низька сума. Два роки назад ми тільки 99 мільйонів ділили, розподіляли по півріччю. Це були надлишкові кошти. Зараз цього не буде. І тому я вважаю, що нам потрібно дуже добре разом з начальником управління підійти до того. Не варто, мабуть, розпочинати якісь нові роботи. Варто закінчити те, що було розпочато в 17-му і 18-му році. Ну, це буде логічно. Плюс ви маєте на увазі якісь програми, які почали з того часу? Ну, а є такі, які наполовині завершені? Є, у нас є певні об'єкти, які в нас ще є з 2012-2013 років. Тобто ви маєте на увазі, що у 2012 році на них було виділено певна частина грошей, а потім він заморозився. Так, тобто вона була освоєна. Виходить, ті гроші були витрачені. Ну, в 12-13 році, вибачте, що втручаюся, але треба. Ситуація така могла бути, що цих просто коштів не надходило в сам бюджет, і їх фізично не можна було освоїти. Ось, і по таких об'єктах, ну, для прикладу, можу навести побудову електролінії тролейбусної об'їзної, обхідної по вулиці Волинської дивізії. Оце об'єкт, який вже, мабуть, дуже багато років залишається нереалізованим. Ось тому ситуація кардинально змінилася в 2015 році. Ось, ну, а як ви вважаєте, от ця цифра, про яку говорилось, там 150-170 мільйонів, так, оцих коштів, багато це чи мало? І наскільки мудро цими коштами будуть розпоряджатися депутати? Ну, як вони можуть їх... Ну, ви знаєте, наскільки мудро, мабуть, це ми побачимо вже пізніше, як мінімум в березні, коли ці кошти будуть розподілені депутатами. Ну, однозначно, сьогодні депутати-мажоритарники, вони мають встигати за думками своїх виборців, за їхніми наказами і, відповідно до того, будувати свої запити стосовно бюджету. Багато це чи мало? Ну, знову ж таки, якщо послухати коментар керівника бюджетного управління, то знову ж таки, порівняно з іншими роками попередніми, це невелика сума. От у мене є кошторис, і я бачу, що у управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Рівненської міської ради загального фонду на 2019 рік на організацію благоустрою населених пунктів є такий розділ видатків, запланував 194 мільйони, так? 555 тисяч. Ну, для того, щоб глядачам було зрозуміло, про що йде мова, я скажу лише про те, що у 2018 році було потрачено 194 мільйони, і з них на поточний ремонт доріг та об'єктів благоустрою 55 мільйони, нанесення дорожньої розмітки 1 мільйон, обслуговування світлофорних об'єктів 3 мільйони. Ну, от такий розпис є. Чому цього розпису, перш за все, от ніде не можна побачити? Ну, це просто запит був депутатський. А чому його ніде вони не опубліковують і не оприлюднюють? Пане Олег, ви якось ініціювали це запитання? І взагалі, як вам ця стаття видатків?
Ну, ця стаття порівняно з 18 роком, вона збільшена. Ми зумисно не трогали і не перекидували гроші в нерозподілений резерв, але я, як голова бюджетної комісії, я бачу там в тому числі резерв і для кап податків на, можливо, на потреби житлово-комунального господарства. Це чому ні? І взагалі, якщо підходити до цього, що ми сьогодні прийняли бюджету, от, як я бачу, я би не хотів, щоб начальники управлінь сприймали ці 170 мільйонів в такому розрізі, що от скільки депутати дадуть, на то ми і зробимо. Тому що цей бюджет фактично ми дали і певні цифри не влазили, не рубали, дали можливість фактично начальникам управлінь до лютого місяця попрацювати з цим бюджетом, подивитися, де в них є певні резерви, і ці кошти вкласти чи дати ініціативу вкласти в капітальні видатки. Я для себе визначив, хто більше попрацює з цим бюджетом, що ми прийняли, запропонує більшу перекинути цифру чи складову, що йому потрібно дещо зробити по цьому, ми будемо бачити якраз менеджментську ефективність начальника управління. Ну, але і дивіться, тим краще давати гроші. Я ще раз хочу повторити. Організація благоустрою населених пунктів 194 мільйони 555 тисяч. Якщо поділити на 12 на щомісяця, на організацію благоустрою, ну це для мене... Або переконайте, що це мало. Підкажіть, це багато чи мало? Ви знаєте, це багато чи мало визначити дуже важко, тому що це такі послуги, які дуже важко прорахувати. Наприклад, знову ж таки, прибирання того ж самого снігу. Ну, сьогодні на машинах стоять датчики, де ми бачимо, де ця снігоприбиральна машина. Якщо снігоприбиральна машина їде, то вона має, знову ж таки, пальним заправитися, вона має розкинути пісок, вона треба дати водієві зарплату, той водій має, мабуть, не один, їх працює дві зміни і так далі. Тому ви розумієте, що, знову ж таки, ці видатки на благоустрій, їх можна побачити тільки фізично, чи в місті чисто, прибрано, так, тобто чисто оглядово. От. Знову ж таки, ми як громадська організація досліджували роботу комунальних підприємств, в тому числі і комунального господарства. І, власне, не завжди ця робота комунальних підприємств наших, які займаються благоустроєм, вона є прозорою, і, зокрема, їхні закупівлі теж. Скажіть, будь ласка, як і чи можна заробляти, плануючи видатки житлово-комунального господарства? Як ви гадаєте? Ну, ви знаєте, заробляти я не впевнений в цьому, але точно те, що може бути, це економія, як мінімум. А на рахунок заробляти, то сьогодні є та сама система Прозоро, де наші комунальники можуть брати участь в тендерах інших міст, в тому числі Рівненської області, і кошти, які будуть отримані, власне, від цих підрядів, вони можуть використовуватися на, знову ж таки, певні капітальні видатки цих самих підприємств і на оновлення основних засобів. Як ви гадаєте, пане Олег, от також ви більш вивчали, напевно, ці цифри, от чи може житлово-комунальне господарство вкладати і так розпоряджатися своїми коштами, щоб заробляти? Ну, я думаю, що слово «заробляти» трішки не це, тим більше я вважаю це як інвестиційна складова вкласти в інші свої, ефективно використати певну суму коштів, зекономити і вкласти в щось інше також на благоустрій міста. Оце, я розумію, ефективне використання цих коштів. А не проїдання, скільки дали, от стільки ми там спишемо чи все. От я його бачу так, але я ще раз повторююся, що в цій самій сумі ми дали близько, якщо не помиляюсь, 55 мільйонів на асфальтування. Тому я маю надію, що наші вулиці після зими, які перетворяться там знову ж, будуть ефективно там залатані, і ми не будемо мати півроку танкодрому, що неможливо машиною в місті поїхати. Кошти в них є. Тому рівняни мають знати, що тільки в березні пропаде сніг, вулиці можна ремонтувати, кошти ми заклали. Тому казати, що нема коштів на щось. Не ремонтували ще в минулому році, в цьому, точніше, в 18-му році, через те, що не було коштів? Там була невелика сума закладена саме на поточний ремонт доріг. Ми вклалися в 18-му році, якщо пам'ятаєте, на дві вулиці. Це вулиця Шухєвича і вулиця Макарова. Так. Я вважаю, що це було правильне, ефективне капіталовкладення. Зараз ми не будемо мати великих вулиць, ми будемо мати поточний ремонт певних ділянок доріг. Тобто в цьому році, ще раз, березня місяця, вулиці вже будуть ремонтувати. Так, кошти на це є. А от ми побачимо, чи будуть, чи ні. Якщо не будуть, тоді ми зможемо задавати логічні запитання, чому це не роблять.
Отже, шановні рівняни, на цій такій оптимістичній ноті ми будемо завершувати нашу сьогоднішню програму. Якщо з березня місяця ви побачите, що вулиці і надалі залишаються з ямами, значить щось не те, якось неправильно розпоряджаються коштами. Правильно, я кажу, пане Олег, якщо підсумовуючи вашу мову. Ми сьогодні у темі дня говорили про бюджет 2019. Це ЮА Рівне. До зустрічі.